нове було. Оно трошки столетное. Від нашої малої батьківщини вручити голові Озерянської сільської ради та всім гостям свята цей святковий хліб. Сінка зелениця, і дивною пір росає, а я лечу наперед на птиця, туди, де квітне серденько моє, а всі різні країни, та та співається мені, лиш для моєї рідної родини, моєї найдорожчої дітки. Люблю тебя.
всім серцем Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя, рідня, від моїх домині, живе моя рідня у митці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і безполонна сила. Сітка зоряниця, буде на виноді розвіє, а я лечу перевітна птиця, велике серце ти колори, у сітрі своєї країни, далеко співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у найці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і незнаванна сила. Ліна, чи ти послухаєш? А ми за вами захиста. Отому, та розумова жінка, там два дітки, одна і перша, друга часть, і одна ще один, одна і перша. Там фотографія є, вона попадала. Але я би дуже погано бачу, мені тоді фотографія якось... Як великій дружній родині, що зібралася сьогодні на своєму святі, праві відкрита зустріч надаємо її Миколаєвичу. Розова машина, там фото на ваку. Та я тебе ще прийду, не спійте тебе. Та не видно гроші дати. Я щиро вітаю, наші щедрі, гарні голови. І дуже добре, що доля звела нас сьогодні всіх разом в теплому полі на святі зустрічі, щоб ще раз згадати своє коріння, своїх прощурів. Засновано Лазаряни в 17 столітті. Перші поселенці оселилися коло річки Лазарянка, на якій потім був побудований водяний млин. Озеряни були розташовані на території володіння великого магната Вишневецького, що був вигнаний із України в часи подій 1648-1654 років. У 1848 році прилуцький полковник Галаган, отримавши землі нашого села в подарунок, почав закріпачувати селян. Половина села була у власності Галагана, аж до реформи 1861 року. Імперіалістична війна 1914 року, Велика жовтнева соціалістична революція, громадянська війна відірвали багатьох жителів від рідних. Понад 200 осіб із села пішли добровільно захищати радянську владу. Вони були на різних фронтах громадської війни, навіть приймали участь у розгромі колчаківців. Пережило наше село колективізації, трагічні спогади в пам'яті людей лишив Голодомор 1932-1933 років. Війна 1939-45 принесла багато лиха, смерті і сліз радянському народу. 600 добровольців пішли захищати свою вітчизну. Ніколи не забудуть жителі Озерян страхіть війни, кривавої розправи над населенням 19 березня 1943 року. Заживо було спалено 186 осіб, серед них були діти, жінки, люди похилого віку. Не вернулося і загинуло на фронтах війни 522 жителя села. І лише 16 вересня 1943 року село було звільнено від ворогів. За самовіддану працю в часи Великої вітчизняної війни десятки жителів села нагороджені медалями за доблесний труд у Великій вітчизняній війні. Значні зміни відбулися у селі після війни. Утворилися колгоспи. В 1977 році ці колгоспи об'єднали в один 60-річчя жовтня. Очолив його Васюк Володимир Свиридович,
Це був один із найбільших колгоспів, колгоспників району. У 1989 році створився КСП «Озеряний». Запрацював колгоспний цех, маслозавод, олійна. Активно велася газифікація села. У 1996 році колгосп розпадається на два – «Нива» і «Дружба». 2001 року утворюється могутнє сільськогосподарське товариство «Дружба нова». Сільська рада в селі була створена в 1921 році. За часи її існування на посаді голови сільської ради працювало багато людей. На даний час село повністю газифіковане, працює школа, амбулаторія, дитячий садок, відділення зв'язку, ветучасток, аптека, сільська пожежна частина, ряд магазинів, спортивний зал, бібліотека. Отож, клонімося сьогодні рідній землі, яка нас виплакала, виростила, вивела в люди. Нехай сьогоднішнє свято зігріє ваші серця добром і залишить ним найкращі спогади. І серед життєвих негараздів потрібно частіше зустрічатися, повертатися туди, де є вітер своїми обмінами. Навіює душевну рівновагу, вселяє в душу надії. Тож нехай процвітає і не буде забутою благословенна батьківська земля. Біля двору Яворина, все село, моя родина, краю рідний мій. В мене є свій край билинний, де народ такий гостинний, краю рідний мій. Я люблю твої простори, аж до зір і понад зорі, краю рідний мій. Все моє, ліси і ріки, мова дана нам навіки, краю рідний мій. У виконанні народного аматорського жіночого вокального ансамблю «Берегиня» прозвучить пісня «Ой на горі». А так чи ні?